за кого треба голосувати? От ви думаєте, за кого будете голосувати? По партійним спискам або по мажоритарці? По партійним. По партійним спискам? Як варіант. Є Самопоміч, є Правий сектор, є... Ну, ладно, в общем, я два варіанти вам назвав. Що ви знаєте про Самопоміч? Ну, Самопоміч, в Самопомічі багато людей. Єдина позитивна там людина і сильна людина – це Семен Семенченко, хороший організатор і військовий. Що стосується інших і мера Садового, то люди, в принципі, не надто достойні на Майдані, Самопомочі не було. Садовий, Садового львів'яни навряд перевиберуть мером, тому що він відзначився по-перше корупцією, по-друге відзначився зміною схеми руху транспорту, яка спричинила колапс, транспортний колапс в місті Львові. Тоді почало ходити Львовом гасло «Дякуємо Садовому, що пішки йдемо додому». Тому, в принципі, проти Садового у Львові приватні підприємці і бізнесмени. Підприємці ним не задоволені, хоче відкати. Збудував особняк за 4 мільйони, тобто його зарплата не дозволяє йому збудувати таку розкіш. Тобто питання до нього, звідки в нього взялися такі гроші. Плюс Садовий, я забув назву, не буду стверджувати, але в нього є замовні соціологічні опитування. Тобто це отаке львівське демоліберальне болото, яке тепер рветься на загальноукраїнський рівень. Можливо, такі люди, як Семен Семенченко, не зовсім розбираються в політиці. Мер Садовий має імідж, дуже хороший імідж, типу такого європейського, толерантного, модерного політика. Але це тільки ширма, тобто це тільки імідж, це тільки оболонка, за якою криються зовсім, м'яко кажучи, нехороші справи. Про це знають львів'яни, але про це не знає Україна. А Україна орієнтується на Львів, і раз це мер Львова, тому Україна позитивно сприймає саме Садового і Самопоміч. Самопоміч, підкреслюю ще раз, на Майдані не було. Тобто, реально, на мою думку, треба вибирати якісь партії, тобто радикальні, націоналістичні, які захищають Україну, які воюють на Сході, які зарекомендували себе реальними справами, хоробрістю, сміливістю, мужністю, а не пустослівною балаканиною, тобто дерибаном і тому іншими подобними нехорошими речами. А не за цею слава і в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!